Родина фудблогерки Олени Дяченко Різдво 25 грудня святкує з 2017 року. Традиція відзначати саме цього дня з'явилася після відвідин родича у Північній Америці. Але жінка говорить, 6-7 січня також святкують з батьками. Були минулого року в Данії, теж припало на ці дати. І ти знаєш, були в Німеччині, в Польщі і бачили, як в Європі святкують саме в ці дні. І зрозуміли, що потрібно дітям прививати саме традицію, як світового рівня. 6-7 ми робимо саме ту м'ясну кутю, про яку я казала раніше, з баранини. І ми теж святкуємо, тому що і батьки, і я народилася в той країні, яка це робила. Обов'язково це йде. Подвір'я і хати, в кого квартира – це квартири, обов'язково свічка на підвіконні, вона всю ніч горить, тому що це Різдво, це свято, тому що народився. Традиційно у родині у святвечір накривають на стіл 12 страв. Олена говорить, головними серед них є кутя та узвар. Пропонує приготувати класичну та екзотичну, інакше цицанію. Першочергово Олена освячує стіл та запалює свічку – символ сімейного вогнища. Далі – підготовка інгредієнтів. Це горнувка. Її обдають паром і її не потрібно потім промивати. Вона вариться 30 хвилин максимум і вона потім така, знаєш, м'яка, вона відкривається. Знаєш, такі маленькі хлібці. Крім пшениці, до класичної куті входять родзинки, мак, курага, мед, волоські горіхи. Ми беремо зараз 3 столові ложки окропу. Це для того, щоб наш... Раз. Два, три. Це для того, щоб наш мак відкрився. Ми зараз додаємо мед. Далі обсмажує волоські горіхи на пательні і заливає окропом родзинки. Жінка поєднує два види. Паралельно ставить варитися узвар. От воно тільки почне кипіти, ми вимикаємо. І це буде найсмачніший узвар. Подає страву Олена не класично, перемішуючи всі складові, а викладає у декілька шарів. А тепер притискаємо, так, щоб в нас була база, все, дивіться, зараз ми поливаємо, я отак зроблю, поливаємо, щоб в нас воно просочив мед, просочив, засипаємо родзиночками. Так подають на стіл. Чому я так подаю? Тому що це приваблює дітей. У кінці – горіхи та курага. Наступний варіант куті – екзотична або цицанія. До неї входять дикий рис, мак, цукати, папая, ківі, манго, ананас тощо. Потім ми з вами беремо рис, який в нас з медом. І ось так, я вам покажу зараз. Ось так, прямо з цією водичкою. Поливаємо. Один, два, три. Тут ми мед вже не додаємо, тому що цукати самі по собі вже надто солодкі. В сучасному Єгипті є кедровий горіх, тому ми беремо. Чому додають горіхи? Це аромат лісу. Фудблогерка говорить, цицанію більше люблять діти, бо вона яскрава і сучасна, а класичну кутю вживають дорослі. Ви починаєте вашу вечерю ось так і обов'язково завершуєте святвечір теж ложечкою куті або сечиво, або цицанія. Це де ви мешкаєте, так воно і має назву. І узварчиком. Смачного! Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.